Аналіз цінової ситуації на цільовому ринку є надзвичайно важливим. Адже це вагомий компонент для розробки експортної стратегії і експортного плану. Він визначатиме позиціонування вашого товару відносно конкурентів, а також контекст підготовки до переговорів із потенційними клієнтами. Зрештою, аналіз цін на потенційному ринку може бути першим і останнім кроком у випадку, якщо компанія виявить недоцільність подальших дій з огляду на цінову кон'юнктуру. Розглянемо приклад помилки. Український підприємець провів попередню зустріч із підприємцем з Європейського Союзу стосовно продажу своєї продукції. Наприкінці другої зустрічі потенційний партнер запитав його, яку ціну товару той може запропонувати. Після озвучення ціни підприємець із ЄС повідомив, що за таку ціну він може купити товар у своїй західноєвропейській країні прямо з полиць супермаркету. На цьому розмова завершилася, оскільки подальший сенс дискусії було втрачено. Визначення рівня ціни на продукт є відповідальним моментом. Значний вихід за коридор цінових очікувань може справити негативне враження на потенційного партнера. Він вирішить, що його не сприймають за професіонала. З іншого боку, запит невиправдано високої ціни може створити враження про вас, як про непідготовлену до ведення міжнародного бізнесу людину. Базою визначення експортної ціни товару є якісне дослідження ринку з урахуванням таких факторів, як середні ціни, включно з окремими товарними сегментами, конкуренція, зрілість галузі, складність входження на ринок, ступінь відмінності товару від аналогів. Структура конкретного ринку також матиме вплив на ціну. На різних ринках кількість посередників, що знаходяться між вами і кінцевим споживачем вашого товару, може різнитися. З огляду на це, експортна ціна буде для них індивідуальною. З метою збору інформації про ціни в сегменті продажу кінцевим споживачам B2C, зокрема для споживачів товарів FMCG, можна попросити у ваших контактів за кордоном пройтися по магазинам FMCG мереж і зібрати цінову інформацію на місцях або ж скористатися пошуком в інтернет-магазинах роздрібних мереж супермаркетів. Таку інформацію можна збирати і онлайн, заходячи на сайти відповідних мереж. Якщо говорити про політику британських роздрібних мереж, то за загальним правилом вони роблять націнку принаймні 100%, що означає, що вам необхідно ділити ціну супермаркета на 2, щоб зорієнтуватися в можливих закупівельних цінах на вашу продукцію. Окрім цінової інформації, на сайтах слід звернути увагу також на фото продуктів-аналогів вашого товару і на зразки його описів, специфікації. Усе це є корисною маркетинговою інформацією. Наприклад, зайдемо на портал електронної торгівлі британської транснаціональної корпорації Tesco. Оберемо пункт меню «Groceries». Можна поцікавитися змістом окремих категорій продукції – свіжа їжа, «Fresh Food», випічка «Bakery» і так далі. Спробуємо зорієнтуватися у цінах на соки тривалого зберігання. Обираємо пункт меню «Juices and Smoothies», «Long Life Juice». Оберемо довільний сік. Тут знаходиться фото товару, ціна, опис харчової цінності, інформація про інгредієнти, ім'я та адреса виробника тощо. Сервіс Google Shopping фактично є нішевим пошуковиком, що дозволяє відслідковувати цінові і товарні пропозиції одночасно на багатьох сайтах електронної торгівлі. Google Shopping має національні сегменти, в яких можна шукати в крамницях окремих країн. Тип національного сегменту відображається в електронній адресі після слова Google. Наприклад, www.google.it/shopping для італійського сегменту, www.google.fr/shopping для французького. За замовчуванням, Google виводить нас на сторінку пошуку в електронних крамницях США. Давайте зайдемо, до прикладу, до сегменту італійської електронної комерції на Google Shopping і пошукаємо роздрібні пропозиції щодо соку. Як бачимо, ми можемо обрати для показу окремо нові товари, скористатися ціновим фільтром або ж обрати окремого торгівця. Також ми можемо обирати порядок відображення товарів за популярністю або ціною. Якщо ви маєте обліковий запис в Google, ви можете створювати списки товарів, що вас зацікавили. Для цього натисніть на зображення товару і потім у правому нижньому куті випадаючого віконця оберіть «Salva nella lista»
зберегти до списку. Отримання цінової інформації у сегменті продажу бізнесу B2B є більш складним і може вимагати, по-перше, купівлі готових комерційних звітів, що містять цінову інформацію, друге – запиту комерційних пропозицій від імені третьої особи, третє – проведення опитування серед реальних покупців продукції конкурентів. Часто стандартизований товар є предметом торгівлі на європейських біржах. Біржі пропонують в тому числі і ф'ючерсні контракти. Біржова інформація є відкритою, а отже її можна використовувати як орієнтир перспективного ціноутворення. Зрозуміло, що в такому випадку слід враховувати логістичні витрати передачі товару покупцю. Так само, як і на внутрішньому ринку, ціна, за яку товар або послуга продається, безпосередньо визначає доходи вашої компанії. Тому важливо, аби ваше дослідження експортного ринку включало оцінку усіх змінних, що можуть вплинути на ціновий діапазон товару або послуги. Якщо ціна занадто висока, вони не продаватимуться. Якщо занадто низька, експортна діяльність не буде достатньо прибутковою або навіть нестиме збитки. Традиційними факторами ціноутворення є витрати, ринковий попит і конкуренція. Кожен фактор має бути порівняний із цілями вашої компанії в контексті входження на іноземний ринок. Водночас їхня відмінність для внутрішнього і зовнішнього ринків може призвести до різниці між експортними і внутрішніми цінами на ваш товар. Украй важливо зважати на додаткові витрати, які лягають на імпортера. Зазвичай митні тарифи і збори оплачує імпортер. Окрім того, до витрат додаються коливання курсів валют, транзакційні витрати і ПДВ. Ці елементи можуть суттєво вплинути на остаточну ціну, сплачувану імпортером. В окремих випадках це призводить до суми, що більше ніж удвічі перевищує внутрішню ціну. Багато українських компаній переконані у своїй здатності конкурувати на базі низької ціни. Але така стратегія є дуже ризикованою. Цінова перевага може швидко зникнути. Натомість, компанія має шукати нецінові фактори для перемоги у конкурентній боротьбі. Значно кращою стратегією є робота над підвищенням рівня якості за збереження стабільної ціни. Важливим аспектом аналізу ціноутворення є визначення ринкових цілей. Наприклад, ви можете задатися питанням. Ваша компанія намагається проникнути на новий ринок, шукаючи довготермінового зростання чи тимчасового збуту для надмірного виробництва. Розрахунок реальних витрат виробництва товару і виведення його на ринок є ключовим елементом у визначенні фінансової життєздатності експорту. Багато нових експортерів обраховують свою експортну ціну методом «витрати плюс». При цьому експортер починає з витрат на внутрішнє виробництво, додає адміністративні, дослідницькі, накладні і транспортні витрати, винагороду дистриб'ютора, митні збори і прибуток. У результаті такого цінового підходу експортна ціна може зрости до неконкурентного рівня. Якщо завезений товар від початку має ту ж саму ціну, що і вироблений на цільовому ринку, його кінцева ціна буде значно вищою після додавання експортних витрат. Підхід на базі граничних витрат є більш конкурентним методом ціноутворення товару для входу на ринок. Він розглядає прямі витрати виробництва і продажу для експорту як певний рівень, нижче якого ціни не можуть установлюватися, щоб не зазнати втрат. Наприклад, додаткові витрати можуть виникнути внаслідок модифікації товару для експортного ринку, щоб врахувати різні розміри, електричні системи або етикетки. Витрати можуть знизитись, якщо експортний товар є спрощеною версією або зроблений без збільшення фіксованих витрат внутрішнього виробництва. Таким чином, вираховується багато витрат, що мають місце лише стосовно внутрішнього виробництва, такі як етикетування, пакування і реклама. Подібним чином, до обрахунку не додають вартість досліджень і розробок, якщо вони б усе одно витратилися на внутрішнє виробництво. Додаткові витрати мають бути оцінені для внутрішніх і експортних товарів згідно з тим, скільки вигоди кожен товар отримає від таких витрат. Додаткові витрати часто пов'язані з експортними продажами і включають дослідження ринку і кредитні перевірки, ділові подорожі, міжнародні комунікації, транзакційні витрати, витрати на іноземних представників, консультантів, експедиторів, адаптацію товару і упаковки. Після обрахунку реальних витрат на експортний товар ви маєте визначити адекватну споживчу ціну для іноземного ринку. Для більшості споживчих товарів ринкову платоспроможність можна вимірювати доходом на душу населення. Спрощення товару з метою знизити ціну його продажу може бути відповіддю вашої компанії на ринках із низьким доходом населення. Окрім того, коливання курсу валют можуть вплинути на доступність вашого товару. Тому ціноутворення повинне брати до уваги зміни вартості валют одна до одної.
ваша компанія має передбачати, які клієнти купуватимуть ваш товар. Якщо, наприклад, це місцеві споживачі з великими прибутками, України з низьким доходом, то висока ціна може бути виправданою, навіть коли середній дохід на душу населення є низьким. Після визначення ціни товару для закордонного ринку важливо її протестувати. Тестування можна зробити за допомогою фокус-групи або ж через тестовий продаж особі, з якою у вас склалися довірливі стосунки і яка вже має інформацію про сильні сторони товару. Запропонуйте такій особі купити ваш товар за певну ціну і подивіться на реакцію на свою пропозицію. За необхідності спробуйте поторгуватися. Якщо торг вестиме до неприйнятної ціни, то це підштовхне вас до перегляду цінової структури експортного товару або до переговорів із ключовими постачальниками щодо змін закупівель. На внутрішньому ринку небагато компаній вільно встановлюють ціни без оцінки цін конкурентів. Те ж саме має місце і в експортній діяльності. У разі роботи на кількох експортних ринках оцінку цін конкурентів необхідно робити на кожному окремому ринку. До цінових міркувань варто враховувати не лише фактори позиціонування і конкуренції. Вплив глобальних цінових тенденцій на позицію вашого товару, на позиції пов'язаних товарів, вплив змін у ціні на енергоносії та інші фундаментальні ресурси – усе це може породжувати додаткові ризики. Такі ризики посилюються в разі укладання довготермінового контракту. У цьому випадку необхідно обов'язково враховувати середньо- і довготермінові тенденції зміни цін на товар і зміни у внутрішньому і зовнішньому бізнес-середовищах.